Разом діємо фест відбувся у Києві. Це форум, на якому представники громадських проєктів підтримувані Європейським Союзом. Про що саме йдеться, розкаже Олена Логінова. Як Євросоюз підтримує українське суспільство? На цих локаціях представлені проєкти, які допомагають українцям у різних сферах життя. Відновлення, відбудова, створення нових робочих місць, а ще психологічна допомога та підтримка здоров'я військовиків. Це далеко не повний список проєктів, які втілюють в Україні за підтримки ЄС. Усього в країні працює близько 200 тисяч організацій. Їх кількість стрімко зросла після повномасштабного вторгнення РФ. Приміром, ось на цьому стенді представлена організація об'єднання матерів і дружин захисників України. У програмі задіяно понад 3 тисячі учасниць з усієї України. Наша громадська організація надає для дружини матерів захисників України юридичні, психологічні, гуманітарні послуги і допомогу. І така допомога, особливо психологічна, надзвичайно важлива, коли втрачаєш близьку людину, каже Оксана Грамма, дружина загиблого військовослужбовця ЗСУ. Її чоловік Олег був командиром бойової групи спецпідрозділу «Омега». Боронив Україну з 2014-го, а з першого дня Великої війни захищав Чорнобиль, звільняв Ірпінь. Загинув торік під Бахмутом. Він був патріот своєї країни, і він загинув як патріот і як захисник. Він знав, що він, якщо віддасть життя, це буде не дарма, що його донька буде жити у вільній країні під українським прапором. Захід відвідала посол ЄС в Україні Катерина Матернова. Високопосадовиця запевнила у подальшій підтримці Європейським Союзом. Ми хочемо показати роботу Європейського Союзу, яку він надає громадському суспільству України. Після повномасштабного вторгнення наша підтримка стала безпрецедентною. Ми надаємо гранти понад 8 тисячам організацій в Україні. Ми запевняємо, що будемо продовжувати підтримувати Україну у її боротьбі за свободу та незалежність. Головне питання форуму – початок перемовин про вступ України до ЄС. Уже найближчими днями українська делегація збирається на міжурядову конференцію «Україна-ЄС» у Брюсселі. Там Київ оголосить про переговорну позицію. Конференція має відбутися за будь-яких умов. Ми маємо достатньо регулярні переговори з усіма державами-членами ЄС. Президентка Європейської комісії підтвердила, що Європейська комісія буде наполягати на цьому рішенні. Ми перебуваємо в процесі. На відміну від процесу, пов'язаного з НАТО, коли приймається рішення і одразу відбувається членство, процес приєднання до ЄС, в першу чергу до спільного ринку, він достатньо тривалий. Наприкінці заходу гості символічно доповнили керамічне пано «Україна та Євросоюз разом». На експозиції зображені всі держави-члени ЄС. Зображення дивом уціліло від ракетного удару росіян по Київській академії декоративно-прикладного мистецтва Михайла Бойчука. Пано передадуть в Брюссель. Там його змонтують на одному з фасадів адмінбудівлі. І це вкотре має нагадати світу – Україна – невід'ємна частина євроспільноти. Олена Логінова, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.